миску виливаємо 3 яйця, 265 грам цукру, трішки солі. І також додаємо сюди фарбу червону, гелієву або сухий порошок, 2 грами приблизно. І добренько міксером зараз будемо все взбивати. Додаємо масло 110 грам розтоплене. Виливаємо сюди кефір 235 грам кімнатної температури. Беремо борошно 310 грам. Додаємо сюди 5 грам розпушувача та 5 грам соди. Вісім грам какао-порошка. Все добренько вимішуємо. Додаємо миску какао-порошок, борошно, розпушувач та соду. Додаємо. Наше тісто вже готове і будемо випікати бісквіт. У мене кільце діаметром 22 сантиметри. Я беру фольгу і закриваю дно нашого кільця. Добренько придавлюємо по бокам. Викладаємо тісто. Накриваю наше тісто знову фольгою, для того, щоб наше тісто швидше пропеклося. Випікаємо приблизно 35-40 хвилин при температурі 180 градусів. Регулюйте обов'язково свою температуру. Беремо вишню 250 грам. Вона в мене була заморожена. Висипаємо сюди. І додаємо 150 грам цукру. Та трішки так помішуємо. Вибираємо вишню. Ось таку посудинку. Сік нам потрібен. Дивіться, такий гарний червоний. Сюди я додаю 200 мл води. Наш сік вже закипів. Залишаємо трішки охолонути, хвилин на 10. Дивіться, ось такий бісквіт у мене вийшов. Він не такий вже червоний, як тісто було. Зверху він підсмажився, але головне, щоб було смачно. Я бісквіт обмотаю плівку і відправлю до холодильника на цілу ніч. Мій сік постояв уже 10 хвилин. Сюди я відправляю желатин 30 грам. Ось так відправляємо. І зараз він тут розтане. Наш желатин вже повністю розтав. Залишаємо вишневий сік до повного охолодження. Нам потрібно, щоб була кімнатна температура. Я від вишні вже відділила кісточки. І зараз буду блендером збивати. Зараз будемо заливати желе у форму для нашого тортика. Форма у мене діаметром 22 см. Іншої форми у мене немає, тому я дно обтягнула плівкою, так я роблю вперше. І зараз заливаю желе. Ну, таке вже густеньке стало. І ставлю тепер до холодильника на цілу ніч. Бісквіт постояв цілу ніч в холодильнику. І тепер я його буду ділити на три частинки. Оцей верх я зріжу.
Бисквіти я розділила вже на три частини. Ось такі в мене вийшли коржі. Не такий, звичайно, кольор, як би я хотіла, але теж непогано. Беремо желатин 15 грам і заливаємо холодною водичкою, так, щоб покрився наш желатин. Зараз він набухне. Через пару хвилин желатин почав набухати. Робимо крем. Я в миску вилила 400 мл вершків 33%. Висипаємо цукрову пудру 150 грам. Добавляємо сюди маскарпоне 200 грам і взбиваємо. Я вже розтопила желатин і сюди висипаю вишню перебиту 100 грам. Перелью більшу посудину, бо ця замала. І сюди додаємо крему. Ложки 3 вистачить. Перемішуємо всю суміш. Виливаю суміш до крему. Крем наш вже готовий. І він неймовірно смачний, дуже-дуже смачний. Я розділила на дві частинки желе. Ось таке. Збираємо тортик. Змащуємо наш бисквіт молочком із цукром. Викладаємо крем, желе. Бисквіт. Кладемо желе. Викладаємо зверху крем. Накриваємо наш тортик плівкою і відправляємо до холодильника на 5-6 годин. Тортик вже готовий. Подивіться, він у мене рожевий кольором, тому що я в крем додала вишню взбиту. І дуже-дуже смачний. Будемо прикрашати тортик. У мене залишилось желе, я його дрібненько нарізала ножичком. І отакі горішки в мене є. Також будемо прикрашати горішками. Будемо прості продукти використовувати для того, щоб було це просто, швидко, гарно і смачно. Дивіться, ось такий вийшов гарний тортик. Прикрасила його досить по-простому, але вийшло гарно. Розрізаємо наш тортик. Друзі, ви тільки подивіться, який гарний тортик вийшов, червоний оксамит. Я навіть не очікувала, що вийде наскільки гарно. Бажаю вам, друзі, гарного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною.